Перший клас безпеки для дітей з особливими потребами відкрили на базі Ізмаїльської спеціальної школи номер 5. Це незвичайний заклад освіти, до якого всі звикли. Тут навчаються діти з особливими освітніми потребами. Тому відкриття кабінету безпеки було вкрай важливим кроком. Враховуючи їхні особливості, це можливість вчити дітей безпеці за допомогою наочності та долучати до роботи з ними фахівців екстрених служб. Враховуючи те, що в країні складний стан, воєнний стан, наші діти повинні бути обізнані в цих проблемах. І ми, педагогічний колектив нашого закладу, намагалися зробити це як можна доступнішим для наших дітей. Також враховуючи, що наші діти з особливими освітніми потребами, ми його зробили як можна наближеним до сприйняття нашими дітьми цього класу. Згідно вимог Міністерства освіти, клас безпеки побудований за принципом зональності. Є зона рятувальників, поліцейських та медиків. В цих класах ми можемо проводити з дітьми презентації, бесіди на ці теми, соціально-побутові уроки проводити. Та взагалі цей клас дуже потрібний для нашої школи. Єдиний урок з безпеки у новому спеціальному приміщенні провели ізмаїльські патрульні, рятувальники та ювенальні поліцейські. Рятувальники розповіли учням про міну безпеку, показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни на території України багато. Сьогодні велику увагу ми приділили вибухонебезпечним та підозрілим предметам. Наголосили на правильному алгоритмі дій у виявленні цих предметів. Також наша увага була зосереджена на пожежах, на основних причинах та як правильно діяти, якщо ви стали свідком пожежі. Патрульні нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху, навчали жестам регулювальника та розповіли про особисту безпеку дитини. Зі свого боку ми розповіли специфіку роботи патрульної поліції, пояснили дітям, чому треба дотримуватися правил дорожнього руху, пояснили жести регулювальника, пояснили, як себе вести на дорозі, в світло, в темну пору доби, що треба вдягати. І пояснили також дітям, що вони також є учасниками дорожнього руху. І від того, як будуть себе вести вони на дорозі, залежить їхнє подальше життя. У свою чергу ювенали поговорили про те, як розпізнати справжнього поліцейського, а також нагадали про особливості адміністративної і кримінальної відповідальності для неповнолітніх. По завершенню теоретичних занять перейшли до практичних. Рятувальники наочно продемонстрували, як правильно гасити пожежу з використанням вогнегасника. Після цього кожна дитина під наглядом інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям та батьків змогла власноруч загасити імпровізовану пожежу. Нами було продемонстровано порошковий вогнегасник, а кожна дитина та кожний з педагогічного персоналу мав змогу скористуватися вогнегасником, відчути, як він працює, та якщо ним колись у разі виникнення надзвичайної ситуації необхідно буде скористатися, ми, як служба порятунку, будемо знати, що всі зможуть загасити пожежу. Крім цього, школярам показали, як гасять пожежу за допомогою подачі води з пожежної машини, а також дозволили побувати всередині службових автомобілів, рятувальників та патрульних поліцейських. В кінці заходу кожна дитина отримала подарунок у вигляді портфеля з найнеобхіднішими предметами. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.